Їх погнали з обладміністрації, а вони пішли до місцевих телевізійників на розбори. У Харкові розтрощили апаратну студію однієї з міських телекомпаній. Журналісти в соціальних мережах пишуть, що навели на студію озброєних сепаратистів антимайданівців, яких нещодавно запрошували на прямі ефіри. Міліція їхала до журналістів більше години. Та навіть коли з'явилися великого ентузіазму захищати телевізійників, правоохоронці не виявили. Ущент розбиті комп'ютери і вирвані тверді диски. Редактор харківського телеканалу показує, що лишилося від ефірної студії. Таким образом, зараз у нас виглядить апаратне. На жорстких дисках була, я навіть зараз не можемо ще встановити, що було. Якась інформація, якесь відео, новини, якісь архіви, це все ушло непонятно куди. Близько 30 людей у масках вдерлися в приміщення збитками та вимагали випустити їх у прямий ефір. За словами працівників каналу, це були проросійські налаштовані сепаратисти, і їх не влаштовувала редакційна політика. Виголосити промову наживо не вдалося, тож невідомі взялися все трощити. Розбили техніки приблизно на мільйон гривень, а потім вдалися і до дрібних крадіжок – срібних нагород на почесних стендах та їжі в холодильниках. Мало того, дійшло до того, що там у нас є кухня і стоїть холодильник, в якому хранять продукти наша охрана, сотрудники, і вони там подобрали все, поїли там їду. Таке впечатлення, що люди прийшли голодні, холодні, нещасні і бідні. Але найголовніше, кажуть на телеканалі, те, що міліція не перешкоджала зловмисникам псувати майно. Хоча на виклик загін прибув вчасно, утім мовчки дивився на погром. Ба навіть слухав накази злочинців – нікого не впускати до приміщення. Чоловік у масці до правоохоронця звертався на ім'я. Хто її сюди пустив? Я. Хто її сюди пустив, ребята? Ну давай сюди всіх обратно. Маш, що за діло? Та я ж у кого-то пускав, скажи мені, що ти хочеш? У міліції свої дії виправдовують, кажуть, непрохані гості поводилися чемно і їх спершу просили покинути приміщення. Щоправда, чому нікого так і не затримали, пояснити не змогли. Чому вчора не задержали ні одного з... Ну, як не задержали? Є встановлені лица, працює над цим. Штурм телеканалу став останньою краплею для харківських журналістів. До цього були погрози, розправи навіть посеред прямих ефірів. Із гаслами «Усіх не поб'ють» журналісти вийшли на головний харківський майдан. Хотим попросити міліцію, в частності, дати нам спокійно працювати, щоб не страшно було виходити в поле. А от мені страшно відправляти журналістів на вечірню зйомку, наприклад, коли відбувають якісь події, коли вчора нападіння було. Тому що я розумію, що вони підвергаються реально фізичній угрозі, опасності підвергаються. За фактом пошкодження майна телеканалу харківська прокуратура відкрила кримінальне провадження. А от як далі працювати самим журналістам в місті, медійники не знають. Адже безпечно працювати у Харкові зараз можуть лише проросійські ЗМІ. Ганна Бока, Сергій Алєксєєв, новини 2+2.